Вийти на пенсію не означає відмовитися від активного способу життя. У цьому переконані у Кам'янському територіальному центрі Дніпровського району. Для людей пенсійного віку тут багато освітніх програм – від фізкультури до освоєння гаджетів. Нам це тут дуже подобається. Тут хороші всі ці працівники, які тут працюють. Дуже вежливі. Мы всегда веселые, мы всегда, понимаете, какую-то тему всегда они выбирают хорошую. И на все вопросы, которые мы задаем, они всегда отвечают. Територіальний центр соціального обслуговування – місце, де підтримку отримують одинокі, з обмеженими можливостями та безробітні пенсіонери. Програми, за якими тут працюють, допомагають їм отримувати корисні навички. Керівник нашого ансамблю розуча з нами пісні, ми виступаємо. Оце нещодавно був районний огляд художньої самодіяльності, дуже добре виступили, журі задоволені. Тому що це дуже приємно, це надихає нас. Окрім різних занять для дозвілля, підопічним пропонується також триразове харчування. Надають послуги медики. Ми починаємо з 8 до 12, а ми займаємося по графіку. Сьогодні у нас, допустим, репетиція ансамблю, завтра у нас рідний край, післязавтра у нас ще якесь заняття, у нас існує спеціальний зал для того, щоб для упражнений, щадящих упражнений. Нагрузка небольша, але така, яка їм якраз положена. Будівля територіального центру Дніпровського району на двох берегах Дніпра. На лівому, окрім відділення денного догляду людей похилого віку та адресної допомоги, надають підтримку дітям з інвалідністю від 3 до 18 років. Ми займаємося різними видами діяльності. Кожному дитину свій особливий підхід, кожен дитинок свої показує можливості в різних видах творчества. Ми їх не перегружаємо і раз в 5 хвилин міняється вид діяльності для того, щоб дітям було постійно цікаво і вони розвивалися. Територіальний центр працює вже понад 30 років. З кожним роком кількість підопічних територіального центру зростає. Розширюється і спектр послуг, якими вони можуть скористатися. Щоправда, карантин вніс певні корективи. Робота в нас в основному не змінилась. Догляд вдома, його не можна відмінити, тому що люди там чекають наших соціальних робітників. Там не зупинялася ця робота ні на один день. Соціальні робітники щоденно виходили на свої адреса. Щороку послугами Кам'янського територіального центру Дніпровського району користуються майже 200 тисяч людей. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».